Вітаю! Ви на каналі Стиль Тайм. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник Atlantic. Годинник із елегантної колекції Seabase. Цікавий циферблат синього кольору має текстурну поверхню. Біля накладних годинних індексів сріблястого кольору розташовані круглі маркери з люмінесцентним покриттям. Також світяться стрілки. Вікно з індикацією дати розташовано традиційно біля індексу 3 години. Зверху логотип компанії, знизу логотип колекції та напис Sapphire. Ще нижче – Swiss Made. Тут стоїть кварцевий швейцарський механізм Ronda 515. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Заявлена точність – мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Як і вказано на циферблаті, встановлено стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. Дзеркальне полірування на ранті та бічних гранях поєднується з сатинуванням на вушках. Діаметр – 40 мм, товщина – 9 мм. Комплектується сталевим браслетом із 3 ланок, але в місці, де ланки стикаються, поверхня полірована, тому здається, що браслет із 5 ланок. На задній кришці – основні характеристики. Ось так сидить на руці 16 см. Ціна – 260 швейцарських франків. Запрошую на примірку в наш магазин. Або ж можете замовити годинник по посиланню в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!